Як піаністи втрачали свої руки? У 19 столітті вимоги до віртуозності значно виросли, тому піаністи, прагнучи швидкого результату, почали створювати тренажери для прокачки рук. Найпоширенішим був дикталіон. Його кріпили на долоню, кожен палець фіксувався окремо, змушуючи м'язи рухатись з чітким навантаженням. Також існували різноманітні дорогі металеві конструкції з пружинами та механічні тренажери, які болісно натягували пальці. Наслідками цього апгрейду стали розриви сухожиль, деформація кісток та навіть параліч правої руки у випадку Роберта Шумана.